Є речі, які людина може зробити тільки один раз, і цей випадок може стати фатальним. Зокрема, це стосується гри з вогнем, наголошують коломийські пожежники у розмовах з дітьми. Цими днями вогнеборці проводять навчання та роз'яснювальні бесіди у школах і дитячих садочках міста та району. Розповідають про правила поведінки під час виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж, до чого призводять пустощі з вогнем та застерігають від необачних дій. Вогнеборці відвідують садочки, школи та вищі навчальні заклади. Роблять це в рамках традиційного тижня знань правил безпеки життєдіяльності. Пожежники вже побували у 30 таких закладах. Ці зустрічі рятувальники проводять 2-3 рази на рік. Вони підготували виступи, де розповідали про ситуацію з пожежами на Коломийщині, у Івано-Франківській області та й Україні загалом. Наводили найбільш резонансні приклади, використовували відеоматеріали. Вчили, як діяти під час самої пожежі, нагадали, як поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів. Метою якої є профілактика дитячого травматизму, популяризація знань безпеки в побуті, оздоров та активного способу життя серед учнів та студентів. Дітям розповідалось, наскільки важливим для безпечного життя є дотримання відповідних прав і до яких непоправних наслідків призводить нехтування ними цих прав. Підкріпивши свою розповідь конкретними фактами пожеж та надзвичайними ситуаціями, які трапились на Коломийщині протягом останнього часу, велике зацікавлення у дітей викликав фільм на пожежну тематику, адже вони своїми очима змогли побачити всю біду, яка несе за собою маленька іскорка. Якщо раніше в основному доводилося говорити тільки рятувальникам, то тепер до розмови активно долучаються й учні. А ще у закладах до таких уроків готуються, пропонують гостям цікаві виступи. Оскільки живе спілкування і безпосереднє спілкування краще сприяє засвоєнню стан дітьми. З рятувальниками гратись не можна, тому що може статись пожежа. Не можна гратися з вогнем. В рамках проведення тижня знань безпеки життєдіяльності тематичні заходи пройшли і на базі Державної пожежної рятувальної частини номер 7 у Коломиї. Під час заходу школярі ознайомилися із технікою та спеціальним спорядженням пожежників.